приїхали з города Черкас, столкнулися з проблемою вже давно. В употреблені я 9 років назад, я перший раз попробував наркотик. От, а по посіченню десь, наверное, 2 года употреблення тільки наркотика, я став жорстким ігроманом. Вообще просто проблемы просто вообще такого масштаба создавал и близким, и родным, и вообще просто вот буду казать про останні уже просто. Ну ви тоді разом жили, чи ні? Коли почав употреблять, ще не разом. От, познайомились ми, коли ще я був, коли в мене ще був розовий період употреблення, коли я ще під наркотиками не тільки сидів в гральних залах, а я ще міг общатися з дівчатами і десь гуляти. От, ще коли була вже не остання стадія. Я розкажу за останній момент, що в мене в житті робилося і як я сюди попав. Я вже просто опустився до такого дна. Це в мене третя попытка уже избавиться от цієї проблеми. От, последний раз я наделав уже такої біди, то есть я проиграв и потратив на наркотики все, что было нажито мною, подарено, что было мне, автомобиль. От, я снял все золото своей жінки и полностью, короче, сам сейчас нахожусь даже без телефона обычного. Дуже настрадалися, вже доходило до того, що розуміла, що далі так не можна, але віра була в те, що людина може змінитися, тому що ми в людині цій бачили не лише погане, ми розуміли, що володіє наркотик ним, а взагалі людина хороша, добра, лише потрібна допомога. Все життя протягом того, що він вживав, і коли це вже було дуже, якби, оці всі проблеми, коли вже великі виникали, ми хотіли допомогти і самостійно, і реабілітації, і інші були. Нібито руки вже опустилися. Я розумію батьків, які заживо вже, знаєте, одною ногою розуміють, що син в ямі, і витягнуть вони звідти, його не можуть, яким би там способом не питалися, і морально, і матеріально. Нічого не допомагало, так що пострадати довелося, нервів дуже багато пішло. Я від своїх батьків вже чув таке, що лучше б раз переплакати і просто оце прекратилося, оце просто постоянне мучення і постоянний позор. От, в мене вже дійшло до того, що от просто мені мама казала, що... Кожного разу, навіть коли він відходив від наркотика і приходив там з вибаченнями, говорив, що він не буде, але протягом там 4 днів він відсипався і знову йшов із дому, і знову все повторювалося. Раз за разом були більше і більше проблеми, і все дійшло до того, що він просто... Почав займатися криміналом вже таким, що вкрав, коли вже в своїх виніс все, почав красти в других людей. Людей, що знімали квартиру. Да просто, короче, в пересечении. А родители, у родителей болезни, наверное, из-за переживаний за тебя, да? Так, и мама просто... кажется, важко вообще передать, и... Короче, я сейчас понимаю просто реально, что я не знаю, сколько год жизни я ей лишил своим употреблением. Це не 1 год, і не 2, і, мабуть, не 10. Вона потеряла просто за оці останні адських 7-8 год, яких просто вона от... Состарилась и вообще просто... Хорошо. Скажи, вот ты лечился, ну, пытался лечиться раньше, да? Да, я пытался. Или даже, наверное, не ты пытался, а тебя пытались лечить, да? Первый раз я пошел в центр Надії Бурмак, и, короче, это вообще погалимо получилось, выкачка бабок, в том плане, ну, что... просто тебе не допомогло. Вообще не допомогло. Я... Ну, можливо, так. Ну, короче, я от сьогодні прийшов до вечора, я ще типа нічого не робив, ну вже на следующий день вечором я опять употребив і опять в мене понеслось все по тому самому путі, що я йшов. Друга реабілітація в мене була в 12-шаговій системі, я там 5 місяців пробув. От, там реабілітація казалась садом. Це в закритому поміщенні, за решетками ти сидиш і
просто та й отношення до тебе вообще просто вже як до чоловіка конченого. І там внушення даже не рішало те, що ти сидиш возле чоловіка, який каже, та я прошлий раз тут полгода просидів, вийшов і в перший день вмазався. Тобто, взагалі, оце такі варіанти. Ну, ми сидимо, круг нас сидить, там 25 чоловік. От. І він каже, ну по статистиці двоє із 100 ну, типа, вилічаться. Возможно, ніхто з вас тут сидящих в те количество не попадає. Коли ти там вроді знаходишся, перший, другий місяць, вообще, ну там, по-перше, я туди пішов сам по своїй волі на 2 тижні. Тут мені кажуть, мінімально місяць, через місяць мені вже отак бах. За тебе ще на 2 вперед оплатили. Я вже тут трошку сижу. Ну коротше, от я вже там трошки не по своїй волі був, от, але вже ну, трохи прийшло осознання, що опять же все неправильно, все понімав, що наробив біди. За це время, поки був там, родителі порішали проблеми, були долги, кредити. Родителі за 5 місяців все закрили. Я вийшов з центра і. Я тупо кріпився. Я прокріпився, точно сказати, місяці 3 тижні. Я прокріп, там була повна трезвость, без сигарет, ти зразу заходиш в центр, все зразу ти кидаєш і навіть курить. От я вийшов з центра, я продержався отак в цій повній трезвості місяці 3 тижні. Ну я просто оттягував після реабілітації момент употреблення. Короче, я понимал, чусь выйдя оттуда, я понимал, что рано чи пізно я це зроблю, просто я оттягував момент, там, ну, ще потерплю. Дивлюся на тих людей, чи там, от все. І просто буквально за 3 дні я закурив, бухнув. Ясно. І употребив. І все далі так і пішло. Скажи, а от у нас, коли ти в перші дні, от, пришли, что тебе бросилось в глаза, что тебе, какое было недоверие, какое может быть там непонимание. Клинику, эту клинику опять, да. Черпнувши очередного дна, имеющие уже проблемы с законом, знайшла жінка цю клінику, я не знав, куди я їду, але я вже соглашався з усім через те, що я, в мене вже ну, була, короче. Помощі от своїх я вже не ждав. Все, мені від мене відказались повністю, але ще можливість вилічитися і мені допомогти, вони дали. Ми приїхали сюди. От приїхали ми. Перші сеанси, взагалі, я приїхав в четвер, попав на перший сеанс. Я взагалі сидів із страхом. Взагалі я ну. Крики, оці люди, я взагалі боя спочатку був якийсь страх. От, якось спочатку. От, потім десь уже другий-третій сеанс в мене ну, там, перестав боятися. Перестав боятися, деякі розговори вивели мене ну, там, на сльози, на откровення пробило, якось я проплакався. От, але потім. Вже потім, тобто я посещав процедури, там ходив, все вроді, все, ну, все буквально за 2 дні я все узнав, що куди треба йти, по графіку все, ну, як положено, виповняв. От, але от іменно оці сеанси, тобто група це така, там, як на 12 шагова, я в такі 5 місяців просидів. От, але от самий сеанс якось, блін, ну, коротше, якось от. Поки я не почав на ньому працювати, поки я сам не ну, от, не почав правильно. Не стало получатися. Поки не стало получатися в мене, я якось це в мене просто от так тупо ждав, коли він закінчиться. Я так приходжу, оця музика, фу, я сижу, просто жду, коли воно кончиться. Десь може після 2 тижнів приблизно, отак, я почав правильно, напевно, дихати. От просто я. Поняв, що це грубая основа, дихання, я це поняв. Перший, звісно, мій транс, я взагалі там трохи спугався, в мене все тіло закорчилося, я не можу двигати руками, ногами. От, я поняв, що це через правильного, ну, що це просто дає мені правильне дихання. І почав працювати. Просто почав працювати і гадость з мене вийшла, я вже почав думати другими мозгами. Їхав, коли я їхав сюди, в мене неоднократно виникали суїцидальні мислі, то вже буквально там на 3-му тижні лічення я вже
Короче, мені захотілося вже просто це все виправити, захотілося жити. Я з послідуючими сеансами, я розумів, що мені там курсу може десь не хватить, десь може трохи не хватить. Я залишився ще тут на тиждень. Чисто для того, щоб от ці сеанси, на них почав правильно працювати, я почав віддаватися. В кінцевому результаті на мене петля почала діяти. Коли ізначально я думав, що це прикол, і взагалі, ну реально він падає на камеру. От. А потім сам вже не розумів, як я просто відчуваюся на полу. Що скажу? Создалась з сеансами, создалась просто ненависть, вообще така до наркотика. Просто считаю для себе це такою гадостю, реально, таке отвращення. Не можу передати словами, вообще, я ж подшився сироваткою. От для своєї підстраховки чисто. От зараз для мене поняття употребить це вмерти. Так як я вмирати не хочу, от, то наркотика для моєї житті далі не существує. Я буду приїжджати обов'язково на центр для підкріплення. От сеанси і шоки іменно, от мені це, мабуть, допомогло. Стерлося, я ще не пам'ятаю, як це бути під наркотою. От реально, ну. То, що раніше... Я захочу собі нагадати, то противно думати, і навіть не пам'ятаю це, як воно. От, воно в мене якось от десь ділося. Зараз виходжу на вулицю, от, звісно, ну от... Побачиш тих людей, так? За білетами, да, ходив от сьогодні за білетами, і просто бачу цих людей. Є поговорка, да, нарік наріка бачить без фонаріка. Оце я таких людей, як я бачу, і, звісно... Понимаю, яким я був конченим реально. Як взагалі, що досі ця людина біля мене сидить, оце, я чесно, такий радий, що я дуже жалію, що я сюди не попав, коли ще по першим реабілітаціям мене почали возити, що я оце, ну, що ми не знали, що взагалі таке существує. Саме перше, вже попадя сюди, треба зразу для себе рішити, що ти відказуєшся жити такою життю, як ти жив. Саме перше, самому пацієнту, пройдя сюди, треба рішити, що нет наркотику, наркотик смерть. Ну ти ж прийшов, ти ж так ще не рішив, це в процесі вже появилось, так? Так, в процесі. Да? Ну, що треба? Ну, можу близьким сказати людей, що не жалійте грошей, наче кажеться така щось, ну, в наше время, ну, фінансове становище не в усіх. Ну, да, дуже хороше, от, тобто, ну, не жалійте грошей в тому плані, що, ну, бо може в когось падають руки, що вже там тут скільки вгепали в одну, в другу, в третю реабілітацію, а воно не допомагає, і люди думають, що лучше вже, ну, коротше. Однозначно хочу сказати, що ситуація у нас була, попри це, дуже, дуже важка. Ну, я вірила, і я так розумію, що всі батьки, які переживають за своїх дітей, я також у них вірять. Ваша клініка – це дійсно якесь чудо, і в клініці лікарі, які лікують, вони дійсно лікують. У вас, напевно, Божий дар, напевно, якийсь є. Хочу вважати, що ваша клініка – це дійсно спасіння Господнє, і потрібно в саму першу чергу вірити, вірити в свої можливості, саме перше – мати бажання, і просто вірити. Дайте ще шанс своєму наркоману і справиться.